10 ранку. Майдан Магдебурзького права. Городяни, представники влади та силових структур вшановують тих, хто століттями прагнув незалежності нашої держави. До підніжжя пам'ятника загиблим за Україну кладуть квіти та вшановують і відомих, і невідомих патріотів хвилиною мовчання. Що сьогодні за день, добре знають і маленькі українці, яких взяли із собою батьки. Ми дуже довго йшли до цього, 100 літ, і ми добились цього. Ні, не залежимо ні від кого. Ми підтримуємо наш рід. Цей день Україна стала незалежною державою. Їй 21 рік, так само, як моєму братові. Традиційно від пам'ятника загиблим за Україну усі люди вишуковуються в колону і під звуки військового оркестру йдуть до Майдану Незалежності. В колоні жодних партійних прапорів, у руках людей виключно національні стяги. Під синьо-жовтими знаменами уже біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувається народне віче. І з ще одним роком незалежності державу-іменинницю привітали і громадські активісти, і школярі, і представники влади. Те, що незалежна Україна є, оце саме головне, що вона є. І цю незалежну Україну треба будувати тим молодим, з яким ви спілкувалися, і нам, старшому поколінню, також, яке жило у цей період. Я, знаючи по своїх батьках, по своїх дідах, наскільки вони хотіли цю незалежну Україну. Це щиро, це правда, і я від усього серця про це кажу. Це було і хвилювання, і піднесення, і очікування того, що ми будемо жити в нашій незалежній державі. Щоб ті надії, сподівання наших батьків, наших дітей, які стремилися все життя, до, щоб наша держава була незалежною, вони збулися, а ми, їхні діти, і наші діти, внуки, це все оправдали. Щоб всі сподівання збулися і молода держава стала сильною і процвітаючою, кажуть сивочолі рівняни, потрібно ще працювати і працювати. А у політиці, як і в повсякденному житті людей, не повинно бути жодних міжусобиць. За цих 21 рік, що то ми не дуже чуємо цю самостійність, чи наші люди не дуже дружні? Не дуже дружні, тому що вони добилися самостійності, але захистити її не можуть. Помінялись часи і змінилися люди. Вже річниця чергова в синьо-жовтих стягах. Та не стала нам матір'ю рідна держава, доки ми заробляємо в інших світах. Але я маю велику надію на те, що молодь прийшла. Дуже багато молоді серед нас, які вже не мають відчаю, а мають свої переконання, погляди свої, які не змінить уже ніхто. І я думаю, що вони готові поборотися за нову Україну. Після закінчення народного віча свій мітинг на Майдані Незалежності провели і опозиційні сили. Іван Марчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».